Уважаемые единомышленники, слово предоставляется народному депутату Украины партии региона Александру Маткову. Донец! Добрый день, дорогие друзья! Добрый день, дорогие украинцы! Я вижу, здесь приехало очень много людей из наших регионов, из нашей страны. Здесь это правильно. Только мы с вами можем только так, как это сделать. Добрий день. Добрий. А ви знаєте, що сьогодні прийняли Верховну Раду? Ми дуже раді. Бюджет 2014. Крім бюджету, ще багато законів прийняли. Які саме? Ну, закон, скажімо так, про кримінальну відповідальність людей, які дозволяють собі на Майдані, як виходячи на таке зібрання, як ми сьогодні, дозволяють собі битися, знущатися, в масках ходити, скривати своє обличчя, робити різні провокації. Ясно. А хто вам це пояснив? Чекайте, по-перше, ми перед тим, як мав сьогодні... Ні, ну звідки у вас ця інформація? А я чую, хто буде вас питати, тому що хто... Чекай, я вам розкажу, по-перше, перед тим, як йде засідання Верховної Ради, є один день... Ну, тим паче, що на сцені виступаєте. В понеділок. Ви читали законопроєкт? В понеділок, коли йде засідання перед засіданням Верховної Ради, погоджувальна рада, там озвучується ряд законів,